Садиба Тетяни Ліневич, як завжди, вражає охайністю і красою. Якщо від троянд не можна відірвати погляд, то від плодів на деревах просто слинки течуть. О цій порі вже можна куштувати і шовковицю, і солодку та соковиту черешню. Тільки шкода, що черешневий сезон такий швидкоплинний, тому не варто упускати чудову можливість поласувати черешнею і отримати максимум користі від речовин, що містяться в ній. Це сорт Амазонка, дійсно, вона тільки-тільки починає достигати. І ми буквально вчора замітили, що вже пташки, сойки почали кружляти біля неї. І в першу чергу, що ми починаємо, як спасати черешні, це ми ставимо у пудала. Диски до цього всього ще включаємо радіо. От основне в самому початку, в самому початку відлякати птахів. До речі, музичний репертуар повинен час від часу змінюватися. Чому? А тому, що кмітливі птахи звикнуть до однієї мелодії та перестануть боятися звуків. Черешня, звичайно, на сонці достигає спочатку. І ми найперше починаємо плоди збирати на сонячній стороні. Ми бачимо, яка їхня окраска. Цього сорту іменно вони такі і мають бути. Хоч вони ще трошки жовто-червоні. Через те вони ще трішки збільшаться, але вони вже, можна сказати, набирають на себе не по дням, а по часам. От вони так настільки стрімко достигають. Через те, я думаю, що через декілька днів ми повністю вже можна неї збирати урожай. Дуже часто черешня буває червивою. От ваша черешня, скажіть, будь ласка. Буває. Але це залежить, в першу чергу, звичайно, від погодних умов. Коли черешнева муха літає, в цей період, коли бувають її несприятливі умови, вона дуже мало буває. Потім ще, звичайно, потрібно від черешневої мухи вчасно обробити. Як не крути, а до квітування, після квітування черешню я обробляю від шкідника. А й чим саме? Я обробляю, звичайно, я міняю обробку, Актарак, Конфідор. І якщо потрібно, третій раз це Актофід біопрепарат. А от коли черешня починає родити? Скільки потрібно бути, щоб дерево було? Залежить від сорту, в першу чергу. І не тільки від сорту, і ще від підщепи. Якщо, наприклад, на дички, вона щеплена, це дуже сильно рослі тоді, і вони починають на 5-6, можуть і 7 рік. І ще від умов зростання. А от на Весель-2 вони починають плодоносити буквально на 2-3 рік. Ну, ця черешня у вас здорова, так? Ну, є черешні, на яких нападає тля. От що в такому випадку робити? Ну, в першу чергу, це не так страшно, як всі думають, що от тля і все. У вас є така черешня, давайте ми зараз перейдемо туди, добренько. І ви будете нам коментувати, що робити. Дійсно, у мене є черешня, на яку напала тля. Але це не страшно, і на плоди зовсім це не впливає. Просто це трошки, можна сказати, угнітається ріст дерева. Але так, якщо... І зовнішній вигляд, в першу чергу, так. Але вона через там неділю-дві вона пропадає сама, але там залишається якийсь... Звичайно, потрібно обов'язково неї обрізати. Звичайно, це потрібно і обрізати неї, і видалити, якщо так вже случилося. Чому в мене так вийшло? Я період, коли я обробляла сад, у мене вже тут була клубніка квітувала, і я не хотіла неї обробляти. І так, думаю, вона маленька. Це сорт, до речі, Гелена, німецький сорт, низькоросла. От їй вже 6 років, а ми бачимо, вона така компактненька, маленька. А з черешнями дуже велика проблема, коли вони великі ростуть, вони сильно рослі дерева. І особливо, якщо на диких підщепах.
лапах. І з пташками дуже важко боротися. Через це краще більше посадити, там густіше і низькорослих. Але їх у нас дуже мало, ще не розповсюджені вони. Через те, оце, можна сказати, експеримент такий, мені випадково попав цей череночок, це ми самі щеплювали. І от вона настільки себе оправдує. І дійсно внук з задоволенням сам зриває ці плоди. Тетяна Георгіївна, от що це у нас таке, розкажіть, будь ласка, за захист такий внизу на землі? Ну, це просто, можна сказати, замість мульчування. Це просто кокосовий круг. А от то, що ми не зробили цього року, це ловчих поясів ми не встигли поставити. Що це за пояси? Ну, ловчі пояси, ми багато за них розказували, це щоб мурашки не проникали і не носили тлю. Чому тля у нас, так як вони вільно, у нас мурахи, бачите, ми по стовбуру бачимо, що вони ходять. Якщо ловчі пояси ми ставимо, ратрап є такий препарат, ми його змащуємо. Я думаю, що ми його потім покажемо. І тоді тлі немає, навіть коли не оброблена. Оцей кокосовий захист, він десь продається. Де ми можемо його купити? Ну, ми купували його просто по інтернету. Це ж кажу, взагалі в мене декілька їх тільки, а так я мульчую це соломою зазвичай. Будемо зараз обрізати, да. Так? Так, давайте обріжемо. В цей період, в червні місяці, взагалі черешні дуже важливо прищипнути, десь яка гілка сильно росла, щоб вона не так, щоб легше можна було потім справлятися із обрізкою. Щоб дерева, ми кажемо, що постійно черешню треба принижувати. Так як плоди, якщо ми не будемо неї прищіпувати, там, обрізати, вони будуть іти на периферію і для пташок. Через те, це все такі агротехніка, така як прищіпування, це нічого страшного. Прищіпування – це найкраща пора, це травень місяць і червень. Потім, коли черешня вже дозріє, ми зберемо урожай, тоді можна вже це липень місяць десь взагалі зробити літню обрізку. Це дуже важливо для черешні. Ну, зараз прищепляти можна, молоду черешню. Можна і потрібно. Можна і це потрібно. Саме зараз. Да, да. Які вовчки десь пішли сильно рослі, верхи, які ми не хочемо, щоб вони йшли сильно, там, де тобто багато загущування. Тобто я можу зараз зрізати і прищепити у себе на ділянці? Так, звичайно. Поки я запам'ятовувала поради Тетяни Ліневич щодо догляду за черешнею, її чоловік на правах гостинного господаря готувався до головного, робив все для того, щоб візит творчої групи програми «Ранок» на каналі «Житомир» був не тільки теоретично корисним, а й практично приємним. Щодо користі черешні, то вона настільки велика, що описати її одним реченням немає ніякої можливості. Відзначимо лише деякі властивості цієї ягоди. Отже, якщо ви страждаєте від гіпертонії, ревматизму, розладом шлунку, нездуженням або від зайвої ваги, вживання черешні вам просто необхідне. А не рекомендується вживати цю ягоду при гастриті та хворим на цукровий діабет. Будьте здорові!